Значний крок до земельної реформи, однієї з ключових в Україні. Таке вітання розмістило у Твіттері представництво Європейського Союзу в Україні через ухвалення Верховною Радою закону про удосконалення системи управління і дерегуляцію у сфері земельних відносин. Також у представництві ЄС зауважили, що з нетерпінням очікують на ухвалення додаткового законодавства для впровадження земельної реформи з 1 липня цього року. Більше новин в економічному огляді Кирила Воронка. Починаючи з 17 травня українці зможуть змінювати реєстрацію місця проживання через портал «Дія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що кожна громада створює власні реєстри, де фіксуються дані про прописку. Вони між собою не взаємодіють, і наразі кожен третій українець проживає не за місцем своєї реєстрації, а мільйон громадян взагалі не мають прописки. Тож з новою функцією в додатку зареєструватися онлайн можна буде як у власному, так і в орендованому помешканні. Наприклад, якщо ви хочете прописатися в іншої людини, то їй приходить сповіщення. А якщо власник квартири згоден, він підтверджує це електронним підписом на порталі. Також військкомати автоматично отримуватимуть інформацію про зміну прописки. Презентують новий онлайн-сервіс «Надії Саміт». В Україні з 1 травня зміняться правила нарахування субсидій. Всім субсидіантам доведеться заново переоформити документи і пройти перевірку. Нові заявки громадяни можуть подавати протягом наступних 5 місяців. Зробити це можна онлайн або поштою. А всі виплати будуть надаватися лише в готівковій формі. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він додав, нові правила – це процес справедливої верифікації, коли держава збільшує і платить допомогу саме тим, хто цього потребує. Тож потрібно буде надати декларацію про доходи всіх членів сім'ї. Якщо хтось має депозит у банку на понад 100 тисяч гривень або купує нову машину чи валюту одноразово на суму понад 50 тисяч гривень, його позбавлять субсидії. Наступного року Верховна Рада України планує підвищити пенсію ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. Заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко на засіданні парламенту зазначив, що з 1 січня 2022 року Чорнобильська пенсія зросте у майже 40 тисяч пенсіонерів. У середньому для першої групи інвалідності – 16 тисяч гривень, для другої групи – майже 13 і для третьої групи – майже 9 тисяч гривень. Для цього потрібно понад 1 мільярд гривень, який необхідно буде закласти в бюджет країни. Кирило Воронко, новини телеканал «Інтер».